Конвейери з легалізації так званих машин-двійників ліквідували в Одеській області. Спільну спецоперацію проводили СБУ, прокуратура і поліція. Понад 10 років ця злочинна група діяла на території 11 областей України. Схема була такою. Викрадені за кордоном автомобілі незаконно ввозили в Україну, далі заганяли в підпільні майстерні, де перебивали номери і виготовляли нові документи. При цьому використовували дані реальних машин. Так і з'являлися горезвісні двійники. Оригінал документів знаходиться у власника, він керує автомобілем, наприклад, в Запоріжжі. Але в Чернігівській області їздить аналогічний автомобіль такої ж марки, такого ж року випуску, такі ж номерні реєстраційні знаки. Ця група мала своїх айтішників, які входили, незаконно входили до комп'ютерних мереж, до обліків, спеціальних обліків, де вносили підроблені дані про автомобілі.